Єнс Столтенберг у Києві, і це вже вдруге від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Генсек НАТО зустрівся з президентом Зеленським, говорили і про постачання додаткових систем протиповітряної оборони, і про захист енергетичної системи, про ситуацію на фронті, і про членство України в Альянсі. Щодо останнього пункту Столтенберг зазначив, наша країна як ніколи близька до цього. Ліліана Лягака підсумувала головні заяви генсека НАТО, тож якої підтримки чекати Україні від міжнародних партнерів? Про це далі. Генсек НАТО Єнс Столтенберг прибув сьогодні до Києва з неоголошеним візитом і зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. Вони вже обговорили ситуацію на полі бою та усі ключові оборонні питання, зокрема посилення систем ППО на тлі очікуваних атак росіян на критичну інфраструктуру України. Генеральний секретар погодився докласти своїх зусиль для допомоги, для підтримки нас в цьому питанні, для мобілізації держав-членів Альянсу саме з цією метою. Нам потрібно разом пройти цю зиму, захистити нашу енергетичну інфраструктуру та життя людей. Також Столтенберг повідомив, що НАТО уклало контракти на 2,4 мільярда євро на закупівлю основних боєприпасів, снарядів 155 міліметрів та протитанкових боєприпасів. Вони мають поповнити запаси і членів Альянсу, і України. Наступного тижня відбудеться оборонно-промисловий форум у Стокгольмі, де ми будемо також обговорювати, як нам покращити ситуацію. І я хочу, щоб країни-члени НАТО підписували чіткі контракти з промисловістю. Тому що якщо промисловість має тверді контракти, то вона може навіть збільшувати виробництво. Зеленський і Столтенберг обговорили подальшу роботу для зближення України і НАТО. Зараз відбувається підготовка адаптованої річної національної програми, яка має визначити кроки для досягнення Україною відповідності стандартам і принципам Альянсу. По-перше, ми скоротили шлях України до НАТО з 2 до 1 кроку, усунувши вимоги щодо плану дій з підготовки до членства. Друге, ми узгодили програму, яка робить ЗСУ повністю сумісними зі своїми майбутніми союзниками. Повністю з засвоєнням доктрин НАТО і забезпеченням обладнанням НАТО. Це частина основного пакету підтримки, який вартує сотні мільйонів євро кожного року. По-третє, ми зміцнюємо наші політичні зв'язки на безпрецедентному рівні, створюючи Раду Україна-НАТО, де ми будемо консультуватися і приймати рішення разом. Столтенберг зазначив, що Україна зараз ближче до НАТО, ніж будь-коли раніше, і запевнив, що майбутнє України саме в НАТО. Ліліана Лягака, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».